Андрій Тіло, за винуру до України, радикальна партія. Знаєте, я все частіше, на жаль, з великим болем для себе згадую події минулого сторіччя, 17-22 року. Я в жодному випадку не хочу порівнювати чинну владу, до якої ставлюся дуже критично, як і більшість людей в цій країні, там, з Скоропадським. І не посмію, хоча є певні асоціації, порівнювати когось з нинішніх політиків з Коновальцем. Так от, Коновалець, який мав протилежне бачення з гетьманом багатьох питань, який його ненавидів по-людськи, це видно по мемуарах сучасників, він все-таки попросив у Скоропадського вибачення. Но це було вже в еміграції. Я не хочу, щоб ми в один одного просили вибачення. В еміграції? В еміграції. Угу. Мені дуже подобається багато чудових місць за кордоном, але все-таки, якщо нам Бог дав свою землю, ми маємо жити тут і піднімати її з коліни, розвивати її. Я в значній мірі згоден з тим, що казав Андрій Михайлович, що влада сама хитає. Це справді так. На жаль, влада не дочуває. І такі речі популістські в поганому значенні слова, бо Віталій мені не дасть брехати, що в західній термінології слово популіст як чисто негативне не вживається, щодо банку Михайлівського, воно таке. З одної сторони, розумієш, це біль людей. З іншої, ну, держава не буде так розвиватися. Я згоден з тим, що ви казали, що це влада, так би мовити, не якщо огрубіти це, що як ледве не кістку кинула перед в такі непрості події. Так хай краще буде так. Хай кожен день президент пише закон, який десь тримає людей і допоможе їм вижити. Де гроші? Бо я сьогодні, пане Віталій, я сьогодні підходив до одного з наших колег, бенефіціара одного з лопнувших банків. Де пропали гроші моєї бабусі, яка мені виносить мозги, це кожен день фактично і говорить, каже. Він каже, йди до Гонтарів. І в принципі він правий. Дайте, ми маємо абсолютно неадекватно. Дайте гроші бабусі. А вона не розумна жінка, бухгалтера, вона просто так гроші не візьме. Я намагався таку спецоперацію провести, мене здібностей не вистачило. Я про інше, про те, що влада сама доводить людей до бажання вийти на вулиці. У нас тотальна бідність. Я дуже багато їжджу по селах, по райцентрах. Завтра їду до себе на рідну Рівненщину. В нас найвищий рівень безробіття за 25 років. Але насправді, коли я був одним з небагатьох депутатів, хто вийшов до людей вівторок. Ми з Ігорем Мосійчуком пішли до чорнобильців. Ці люди вийшли щиро. Ну, я в 10 метрах від них побачив тітушок з типовими рожами, явно привезених звідкілясь, з відповідною риторикою. Я сьогодні згадував, шановний Андрій Михайлович, судове засідання. Ви, на жаль, помилились. На превеликий жаль, там не було Юлії Тимошенко, там були ваші... Я знаю, що вона планувала. Планувала, ну, обіщать не значить жениться. Там не було жодного депутата з Батьківщини. Я все судове засідання був там. Там будемо були вважати, ваші... що Юлія Володимирівна з'явилася інші там були адвокати. Там був Олексій Юрійович Кучеренко, який, без сумніву, хороший фахівець, екс-міністр ЖКХ. Там була ваш прес-секретар. Але під судом нам, до речі, як символічно, це вулиця колишня Командарма Каменєва, де знаходиться Рада нацбезпеки і оборони. Вона тепер називається іменем полковника Петра Болбачана. Я не знав, що її перейменували так. Я прийшов, мені не вірилось. Бо полковник Болбачан, полковник УНР, зміг звільнити Крим від московської зарази. То хіба ми, маючи такий генетичний код, не можемо знайти шлях зберегти свою державу і повернути те, що втрачено? Так от, що я бачив на вулиці, яка носить горде ім'я Петра Болбачана. 50 божевільних бабушок, одна з яких мені сказала, синок, я не поняла, чого я сюди прийшла за 200 гривень. Вони були з вашим, Андрій Михайлович, прапорами. Не називайте ні бабушок ваші... божевільними, Андрію. Ну, вони так, ну, якщо якогось образив, я приношу вибачення. Я розумію, що, що там частина цих людей, можливо, прийшла, бо їм немає як вижити, і, в принципі, можливо, немає права їх судити. Ну, це просто але ваші виборці, якби там проходила було. Керівник вашої прес-служби, проходили ваші адвокати. Вони з цими людьми віталися і дякували. То як ви хочете підняти країну, коли купляєте людей як покірних рабів? Ну, це таке, я сьогодні... це ваше оціночне ви, пан Андрій, я не сказав жодного... Я ж не знаю, це правда чи ні. Ви вже сказали в цьому ефірі неправду, що Юлія Тимошенко була на суді. Я на суді знаю, народних депутатів були. Ну, я не збиралася, її не було, це факт. Це багатьох ЗМІ є. Були Олег Ляшко, Олег Купрієнко, який водночас як за фахом адвокат є одним з адвокатів, Тетяна Юськова, Альона Кошелєва, Дмитро Лінько, я Юськову, я згадав, Олексій Ленський, Олексій Кіріченко і ще ряд народних депутатів, жодного з Батьківщини. Що відбулося перед самим засіданням? Це якраз показник, чого влада не розуміє, що відбувається в країні.
Ми прийшли завчасно, я був десь 9.40 на 10-ту засідання. Підходить секретар, я розумію, вона ні в чому не винна виконавець. І каже, ми вас зал не можемо пустити. Стоять депутати, як на вокзалі, отак один біля другого, разом з сторонами процесу, забиті, нема чим дихати, час від часу пропадає світло. Це, мабуть, така реакція окружного адмінсуду про те, що треба вимикати світло, щоб вижити з новими тарифами. О 10.30 нас пускають, і що ми бачимо? Зал забитий. Що відбулося? Професор Національного університету біотехнології природокористування, це колишній аграрний університет, суддя Верховного суду у відставці Петро Васильович Пантелієнко провів через інший вхід десь 30, можливо, більше студентів, яких зняли з пар, нібито на практику, і забив ними суд. На студентів ніхто не наїжджав. Ну коли ми їм пояснили, що їх нахабно використовує ця влада, і присадили цього горе-професора, я звернувся сьогодні до міністра пані Гриневич, щоб забрати звання професора в такого подонка, який використовує студентів, як, фактично як тітушечну масовку, то хіба може навести порядок в країні влада, яка отаким чином знімає для себе незручне питання, питання тарифів? І друге питання. А чи може цій владі, без сумніву, погане, дати альтернативу ті, хто нещасних бабусь збирає по 200 гривень, користуючись їхньою бідністю, і використовує для своїх політичних маніпуляцій? І знімав бабусь канал «Інтер», де я, перепрошую, що перебив Андрія, але хотів повідомити просто багато, я думаю, тут присутні знаються, але в тому числі, шановний Андрій Михайлович, представник «Батьківщини», але багато глядачів не знають. Канал «Інтер» належить, канала «Інтера» три бенефіціара. Це перший канал Росії ОРТ, і це двоє українських, в лапках українських, ну або громадян України, нічого не пов'язує з цією землею, з цією нацією, з її майбутнім олігархів. Це Сергій Льовочкін і це Фірташ. Дмитро Фірташ. Вони фактично поділили канал між собою. Є НІС, як там воно, новинна інформаційна служба, яка сама по собі, яка відповідає за новини, за політичні програми. Формальним її керівником є Назім Бедіров. Реально нею керує відомий кремлівський технолог Ігор Шувалов. Один з, мабуть, найталановитіших людей в професії, які живуть тут, об'єктивно. Але він працює проти України багато років. Це людина, яка придумала міф про три сорти українців. Це людина, яка була одним з авторів штучного розколу в суспільстві на питанні мови. В 2005 році у Ігора Шувалова тодішній президент Ющенко забрав громадянство, яке йому вибивав, до речі, Медведчук. В той час, коли на початку 2005 року, я думаю, ви не будете заперечувати, це все зафіксовано, є в засобах масової інформації, Юлія Тимошенко пропонувала Віктора Медведчука на віце-прем'єра. Пізніше, у 2009 році, вона пропонувала, перепрошую, 2008-му, пропонувала Медведчука на іншу посаду, через тодішнього главу адміністрації Віктора Балогу, що сам Віктор Іванович підтвердив, на посла України в Росії. На посла України в Росії. Але Віктор Медведчук бере участь в переговорах тристоронній групи, я хотів би вам загадати. І оці ці новини, це Шувалов, Льовочкін і там, хто з ними працює. Дозвольте я завершу, пан Андрій, ви ж мені робили зауваження за те, що я перебував. Так дайте приклад, ви мене старше, досвідченіше. Є інша частина канала «Інтер», якою керує менеджер Фірташа Безлюдна, яка веде не меншу антиукраїнську діяльність, бо невідомо, що принесе більше шкоди. Маніпулятивні новини «Інтера», де брешуть, і «Чорне зеркало», чи концерт, куди виводять і ніби як нормально подають. Та Юповалій, Ані Лорак, всіх цих решту, вибачте, проституток, які зреклися свого роду імені і там для російських силовиків співають. І для там курей, чи де там ще Ані Лорак. Я хотів би спитати зараз усіх депутатів і представників партії, які досі ходять на «Інтер», чи не соромно вам бути присутніми на такому каналі? І це ще раз, і хто ще присутній на каналі «Інтер»? Ви, Андрій Михайлович, правильно сказали, БПП. От в мене питання до президента. Чого він ніяк не втрутиться в ситуацію щодо захисту української інформації? Що Порошенко «Інтер» не критикує. О, ви відповіли. І «Батьківщину» не критикують. Приємно, що ви знайшли консенсус. Кожен божий день на каналі «Інтер» ми бачимо щось хороше про президента Порошенка і частину його фракції. І кожен день ще більше бачимо щось хороше
про Юлію Андрій, Тимошенко. Дозвольте, я завершу кожен день. Ну так завершуйте. Давайте в прямому ефірі. Я до кінця... Є заява Тимошенко, пряма заява Тимошенко, що натиск на Інтер є натиск на свободу слова. І присутність, дозвольте, я завершу. І присутність на каналі Інтер в такому об'єкті. Шувало вам дає можливість. Добротні, шановні, дозвольте, дуже одну хвилину. П'ятий канал такої можливості не дає. І присутність така активна. Охоплення п'ятого каналу Інтеру не порівняльне. Інтер показує те, що я говорив до того. Обоє рябоя. Ми маємо погану владу. Але ті, хто воде бабушок за 200 гривень і не вилазить з Інтера, слухайте, вони не становлять альтернативу владі. Я дам пану Ігорі. Послухайте мене. Ви так, у вас, ви ще що, опозиція не має ходити на роботу, хай не подивіться останні рейтинги. У вас, ви можете між собою лаятися, у вас немає вже ніякого рейтингу, і у вас немає рейтингу. І от своїми бійками ви просто знижуєте свій рейтинг до нуля. Ви домогтеся парламентських виборів, а потім, коли ці парламентські вибори пройдуть, ми не побачимо там Батьківщини і не побачимо там радикальної партії. А державний діяч думає про країну. Ні. Тобто ви, судячи з ваших слів, опозиційний депутат на роботу ходити не має. Андрій, ти добре відпрацював. Політичний діяч думає про... Для своїх замовників. Для кого? Хто в мене замовник? Банк. Політичний діяч. Хто з банку і прізвище? Ну ви ж брехун. Ви вже тричі збрехали в цьому ефірі. Вибачте, будь ласка. Я завжди думав, що все ж таки відбудеться, коли вони почнуть розмножатися. Коли була одна Юлія Володимирівна, так було хорошо. Послухали і все. А тепер реклама на концовку. Дивіться, я не думаю, що у нас, в принципі, буде дискусія. Тут всі присутні люди з проукраїнської позиції. Може, будуть різні підходи. Особливо, да. Мені особливо приємно чути таку красиву українську мову з вуст пані Лариси, яка приїхала з Криму, де і в мене були рідні, які розмовляли українською, на жаль, мусили свій рідний дім покинути з цими подіями. Я однозначно за свободу слова. Ну я, в принципі, не розумію претензій той нібито прогресивної частини громадськості, яка проти того ж закону про квоти, який надзвичайно важливий, і аргументує тим, що, от, мовляв, це не демократично, це неправильна свобода слова. Давайте все-таки задумаємося про історичну справедливість. Я дуже коротко. 1626 рік. Митрополит Йосиф Краківський, Київський, склав акафізу Святої Варвари, Москва дозволила за умови перекладу російської мови. Через рік цар Михайло, перший Романов, і патріарх Московський Філарет наказують спалити усі україномовні книжки, які вилучать. Андрій, я тебе прошу, І понад 178, здається, прикладів заборони української мови. Те, що українська мова вижила при такій кількості заборон, це промисел Божий. Давайте хоч трошечки відновимо історичну справедливість. Я свято вірю і сподіваюся дожити до того дня, коли в нас такої дискусії не буде. Коли без будь-якого закону про квоти буде така кількість української музики на радіо, така кількість української книги, коли в голову не налазитиме те, що Андрій Кокотюк говорив про те, що Олесь Бузина продається поряд з біографіями Бандери і Шухевича. Але... Я тут згадав слова Романа Йосиповича Шухевича про те, що мудрого не обдуриш, чесного не купиш, сміливого не зламаєш. На жаль, мудрості нам трошки бракує. І мені здається, мудрість силу драматизму нашого часу в міру жорстко захистити, хай це буде не демократично, але захистити право українців на свою мову, на свою церкву, на свою книгу, на свою музику. З іншого боку, Андрію, в Норвегії книжки великого норвезького письменника Кнута Гамсона продаються поруч із книжками, які були написані діячами. Нема війни. Діячами. Правильно, але Кнут Гамсон підтримував Гітлера під час війни, коли Норвегія була окупована. І норвежці продовжували його читати. Знаєте, який єдиний депутат цього скликання, який читав Леніна з трибуни? Хто? Голос цитував. От Юрій Шухевич. Якому точно директор симпатії до радянської влади. Людина мудра, вона чим більше прочитає, тим більше... У тому числі і ворогів. Тим більше розвивати. От мені здається, що... Коновалець читав кожен ранок комуністичні газети. Питання в тому, що наше суспільство ще не дійшло того розвитку, коли воно може саме правильно вибирати. І тими ж квотами... Чому ви не довіряєте людям? Тим же скасуванням... Ну, я за здрав'я, ви за упокой. Тими ж квотами ми на якийсь час захистимо українську пісню для того, щоб в майбутньому в нас не піднімалося це питання. Тими ж тут правильна ідея якось законодавчо врегулювати, щоб українофобська література якийсь час не продавалася ми так, так. Тим же скасуванням закону Ківалова-Колісніченка. Я просто те, що говорив... Мені здається, що ми забуваємо про головне. Тобто проблема взагалі розколу мовна, ми про це сьогодні говорили, коли згадували
притчу в язицях руського міра в Україні канал Інтер. Проблема штучна, вона роздута. І мені здається, тут саме головне відбулося вже. Процес цей незворотній. Тут Андрій мене поправить, якщо я помилюся. Я дуже люблю хорошу кримінальну літературу. Я її там ще кілька років тому читав російською, просто хороші якісні переклади. Українською чи не було, чи я не знав, чи якесь невідомо що, яке ви явно Google Translate там з російською перекладали. Зараз я читаю українською, там того ж, той же Юнес Бьо, той же Жан-Крістоф Гранже, він українською якісніше переклад. Не принципово, просто реально якісніше. Я правду кажу? Це не кримінальна література, це жанрова література, ну, художня. Це художня. Те, що мені звичайно, для того, щоб люди переходили на українську. Все-таки українська і російська мова не такі схожі, але так склалося в силу низки історичних обставин, що у нас, якщо людина україномовна не розуміє російську мову, або російськомовна не розуміє українську, за якимись рідкими випадками там віддалених населених пунктів це говорить виключно про дуже низький інтелектуальний рівень людини. Просто така кількість людина чує, бачить, слухає, читає і російською, і українською, що вона це не може не розуміти. І проблема штучна. Тобто, ви навели гарний приклад з квотами Франції, нормальна практика. Я думаю, що цей процес уже незворотній, і воно просто ми, якщо не зійдемо з того шляху, дуже швидко ми подолаємо русифікацію, плавно і дуже безболісно. Але ясно, що вата представники руського міра будуть розказувати, як притісняють, відрізають язики, п'ють кров руських младенців і все інше. Але все-таки тут я згоден і з вами, і з Андрієм, що справа не в мові, а в слові. Коли Ігор говорив за хлопців з Запорожжя, які воювали і воюють зараз з руським міром за великим. Так, і цілить, що у нас НАТО розмовляє російською мовою не менше, ніж українською. У мене питання, хто більший патріот? Ці хлопці, які в побуті російськомовні, і є люди, яким об'єктивно дуже важко перейти, чи люди, які згаданий уже Медведчук чи Оксана Марченко, його дружина, якої чудова. Ляшко. Чекайте, а Ляшко? Ляшко, коли приїхав в Київ 20 зараз років. Зараз знищив мою програму. Ти знищив мою програму. Все. Зараз почнеться. За те, що він розмовляв українською. Це приклад, коли русифікація не поділа. Таких прикладів, на жаль, небагато. Дуже показовий момент. Я колись не так давно в ефірі Радіо Свобода получилося так, що був в одній студії з ватником, з адептом руського міра Миколою Скориком, колишнім головою Одеської облради. І він от розказує, та от ви не розумієте, каже, я це все маніпуляції, в 80-х роках вчився в радянській школі в Одеській області, і там була українська мова, українську мову захищали. Я спеціально подивився, перевірив по року, в 1984 рік, це чомусь про це мало говорять, коли йде мова про захист української мови, точніше про її знищення, таке повільне, плавне радянської системи. В 84-му році був наказ Міністерства освіти Радянського Союзу про те, що має бути різниця у зарплаті між на території УРСР між вчителем російської мови і української мови в розмірі 15%. Ця норма виконувалась аж до розпаду Радянського Союзу. Тобто вони і рублем стимулювали все це. Тобто хотіли якщо після такої кількості заборон, після такої кількості репресій відвертих там і Радянського Союзу, і Царської Росії, проти українських культурних діячів, то вже українській мові нічого, мабуть, не страшно. Вона переживе все. Але нарешті почався цей процес, коли він вже не зворотний. Нам тепер важливо зробити все правильно. Тобто, тут звучало прізвище Куркова, чудовий російськомовний український письменник. Я вважаю, що Гоголь – це український письменник, але теж російськомовний. Більше того. Важливо, що вважав Гоголь. Саме так. Розумієте, важливо. У нас Росія намагається забрати всю нашу культурну спадщину та від на всіх абсолютних рівнях. Від там рівня кирилиці як письма до Городецького як архітектора чи до Малевича як художника. Тобто, і нам треба розуміти, що Україна дуже різна, тут люди по-різному говорять. Інша справа, що держава має це все регулювати грамотно і дуже тонко. Я півтора роки тому гуляв з друзями на Закарпатті в Берегово. І от там місцевий наш партієць показує, значить, оце був красива така будівля до революції. Це каже, це до революції був публічний дом. Зараз суд там не так вже сильно помінялося. Це там районне управління міліції. Я підходжу, і в мене абсолютний шок. Тобто табличка на угорській мові.
Я сфотографував, відправив версію. Але там регіональна мова угорська, це згідно із законом. При всій повазі до угорськомовних громадян України. Не може на державних установах бути інша мова. Але ж там українська теж є? Українська теж є, але там табличка така убогонька українською, що я б її не побачив, якби не дивився двор. Угорською величезна, красиве все. Мені ви не дасте збрехати. Тобто, яка в нас був один регіон, де таблички висіли. Ще один, точніше, де таблички висіли на іншій мові в тому числі. Не було такої державної установи в Криму, де не було російськомовної таблички. Там було три. Там було три. При всій повазі до кримсько-татарської мови. Я єдиний депутат за 25 років Верховної Ради, який виступав кримсько-татарською мовою з трибуни. Я дуже довго готував цей виступ рік тому. Але все-таки ми маємо розуміти, що Україна різна, але державна мова має бути одна. Я думаю, що те, з чого ми починали цю розмову, скасування закону Ківалова-Колесніченка, це просто технічна необхідність, щоб надалі уникнути всіх цих спекуляцій. Я не вірю, що після того, що відбулося з цією державою, у нас коли-небудь у когось підніметься рука на серйозному рівні заново піднімати це питання. Уже ватники цією країною керувати не будуть. В Європі, там, де живуть національні меншини, саме національні меншини, там навіть назви географічних пунктів перекладаються їхніми мовами. Навіть якщо ці люди складають 10% населення. В Німеччині, нема такої ситуації. В Німеччині, в Бауцені, на всіх державних установах, на всіх вивісках і на всіх назвах вулиць, де дублюється німецькою мовою і сорбською мовою, хоча сорби взагалі малюсенький народ, якого ніхто ніколи не бачив, окрім цього регіону. І я не бачу ніякої проблеми в тому, що дві мови, скажімо, там угорської, чи дві мови кримсько-татарської, чи дві мови, я не знаю, там румунської на Буковині, де є... Кримські татари завжди займали проукраїнську позицію в державницьких питаннях. Не можна народи судити за позиціями. Це товариш Сталін робив.